Prepare grammar, unit 18. It. Займенник it перекладається «це воно», і він може вживатися у різних значеннях. Перше правило – ми використовуємо слово it, щоб розповісти про погоду, тобто побудувати безособові речення. У даному випадку it буде виконувати функцію підмета. Друге правило – ми використовуємо слово it, щоб передати об'єктний відмінок. Третє правило – ми використовуємо слово it, щоб передати особовий займенник у називному відмінку. У табличці ви можете побачити наші правила та приклади до кожного з них. Отже, говоримо про погоду. It's sunny – сонячно. Об'єктний відмінок. That's my pen, but you can use it. Це моя ручка, але ти можеш нею скористатися. І особовий займенник називному відмінку. I can't do this test. It's too difficult. Я не можу зробити цей тест, він занадто складний. Prepositions with, for, until. Прийменники. With перекладається на українську мову з. For перекладається на українську мову протягом. Until перекладається на українську мову до. I am on holiday with Abby. Я на канікулах з Abby. We are staying here for 3 days. Ми тут зупинимося на 3 дні. We are here until Friday. Ми тут до п'ятниці.